Сонячне каміння під заднім сидінням. Львівські прикордонники спільно із митниками затримали контрабанду бурштину. Більше 18,5 кілограмів необробленого каміння виявили в автомобілі марки «Мерседес», яким українець намагався виїхати до Польщі через пункт пропуску Угринів. Бурштин чоловік заховав у спеціальному сховку між заднім сидінням та паливним баком. Контрабандний товар, вилучену його суму наразі встановлюють.